Балетна школа Вадима Пісарева в Івано-Франківську відсвяткувала трьохріччя з дня заснування. З такої нагоди до обласного центру Прикарпаття завітав сам маестро. За його участі відбулася нарада з обласними чиновниками та педагогами балетної студії. Відтак підбито підсумки роботи студії та визначено її подальшу перспективу. Зокрема, з ініціативи Вадима Пісарева на базі балетної школи буде створено модерн балет-групу. Вона працюватиме у неокласичному стилі. Кращих юних танцюристів залучатимуть до всеукраїнських конкурсів та майстер-класів від артистів світового рівня. Треба відривати від комп'ютерів дітей. Це у спорті також. Сьогодні ніхто не гуляє на вулиці, я не бачу, щоб хтось грав у футбол чи хтось із дітей бігав. Всі сидять вдома у комп'ютерах. Найкращий вихід – це балетна школа сьогодні. Найкращий вихід, тому що діти чують класичну музику, діти працюють з професійними людьми. Балетна школа використовує авторські програми маестро Пісарева, а перший набір учасників склав близько трьох десятків учнів у двох вікових категоріях. Вже цього навчального року балетне мистецтво освоюють понад сотню дітей у чотирьох класах. Учні вивчають основи історії балетної музики, хореографічного мистецтва, бального та сучасного танцю. Мова йде не тільки про якісь чисельні зміни, мова йде і про якісні зміни, тому що самі чудово розумієте, що неповних 3 роки – це не такий великий проміжок часу, але якщо вже наші діти їхали на майстер-клас Донецьк, вже двічі їхали за останні 2,5 роки, двічі їхали на майстер-клас, на один із міжнародних фестивалів балету, який в минулому році Демякович проводив. Це дуже важливо бачити зірок не тільки українського балету, але й світового балету. Творчий колектив балетної школи має намір створити український дитячий балет. Домінантою репертуару будуть мотиви карпатського мелосу. А ще буде сформовано додаткові класи, в яких займатимуться діти віком від 12 до 15 років. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.